2 вересня на сайті електронного врядування «Розумне місто» з'явилася петиція з цікавою назвою «Лежачі поліцейські хабарів не беруть». Кореспонденти телеканалу «Порятин» вирішили дізнатися деталі у автора петиції Анатолія Буряка. Анатолій Буряк, хоч і не має власних дітей, стурбований безпекою руху школярів пішохідними переходами біля Порятинського ліцею та 4-ї школи. Те, що вони намалювали тут зебру і створили світлофор, який завжди блимає жовтим кольором, це добре. Але водіїв воно не зупиняє. Для водіїв потрібно, як би сказати, примусова зупинка. І лежачі поліцейські, це я таку петицію створив, я думаю, це і підтримає наші містяни, і воно допоможе і збереже не одне дитяче і людське життя. Підтримали думку Анатолія й опитані порятинці, звичайні перехожі і ті, які щодня переходять вулицю, прямуючи до школи. Переходячі машини не пропускають, а їдуть і можуть бути нещасні випадки. І ти як відносишся? Моя думка, що все ж таки треба, тому що школи і постійно ходять діти, також можуть і діти не дотримуватися правил, і тому потрібно. Я відношусь до цього позитивно, тому що рух машин буде трішки повільніший. Сюди пропускають машини, але краще облаштувати переход. Тому що тут діти ходять, так буде хоч трошки зупинятиметься автомобілі. Ну, в принципі, можна сказати, водії в нас і так більш-менш слухняні. Ну, скрізь облаштують і нам потрібно. На момент зйомки сюжету за петицію про облаштування пішохідних переходів лежачими поліцейськими біля шкіл Порятина підписала 31 людина. Попереду ще 85 днів голосування. Якщо петиція набере відповідну кількість голосів, то далі вирішуватимуть владні структури доцільність даної пропозиції від Анатолія Буряка.